Коротко про головне. Характеризували той процес, який розпочався рік тому. Всі кажуть, так, децентралізація, передача владу на місцях, все супер, вибори відшуміли, кожен депутат отримав по стільцю, по м'якому місцю, і отримали відповідно посаду і ви першого заступника міського голови. Перше запитання, наскільки ця робота на сьогоднішній день дозволяє вам говорити, що плоди децентралізації – це однозначно добро, чи, очевидно, має якийсь смуток або присмак гірчинки в окремих аспектах, якраз які стосуються децентралізації? За свою суть, статус міста, району, щоб зазначив, взагалі немає жодного сенсу. І це є правильно. Просто його треба позбутися на законодавчому рівні. Воно не потрібно. От яка у вас зараз ситуація, яке ставлення, як вдалося цей рік, ну вже зараз, я думаю, можна приблизно говорити навіть за результатами 9 місяців, як вам вдалося пройти цей рік в бюджетному плані, адже всіх на шиї висить ковідна криза? Давати частину грошей, не повірите, але Бурштинська громада є і бездостаційним, і безреверсним дотацією. Тобто ми не маємо ні базової, ні реверсної. Ні нам не дають, ні ми не віддаємо. Визначається це за одним показником ключовим – ПДФО. Насправді, на Бурштинський ТЕС також відбувається оптимізація, тобто це, ви знаєте, надавно вже це стало належить до компанії ДТЕК. ДТЕК – це приватна компанія, відповідно, приватник також рахує свої гроші. І в нас також оптимізація відбувалася. У нас скорочення пройшло за останні кілька років. Ну, у нас території там громади, у нас було 9 громад, що не помиляюся, 60-го року. І повірте мені, якщо буває така повінь, як 2012 року, чи там летим 2018, коли була така масштабна повінь, кажу 12-го, 20-го, 8-го і 20-го роки, то ніхто не знає, де знайде слабинку, де дамба дати та слабинку, і як почне заливати, то може залити і не одну громаду. Направду, є завдяки технічним можливостям чудова нагода поспілкуватися отак, знаєте, горизонтально, а не вертикально, і порівняти, що відбувається в регіонах, не лише на Волині, і такий досвід завжди є корисним. Сподіваємося, ТЕЦ цієї зими не дасть замерзнути українцям Бурштинська. Працівники будуть працювати, але краще б вона була якось в близькому майбутньому реструктуризована без втрати робочих місць. Коротко про головне.